Учасники автопробігу на підтримку військовополонених збираються на одній із парковок Тернополя. На автомобілі прикріплюють сині-жовті та червоно-чорні прапори, а також плакати. Серед них «Полон вбиває», «Звільніть Азов», «Говори про полонених», «Боримося за них так, як вони боролися за нас». Сьогодні, в День Незалежності, ми з сім'єю військовополонених захисників Маріуполя вирішили провести автопробіг, також акцію біля центрального універмагу, тому що мені здається, що саме в День Незалежності нам потрібно пам'ятати, хто для нас виборює цю незалежність, пам'ятати наших захисників і особливо тих захисників, які знаходяться в полоні, тому що їм зараз найважче. До акції долучився Дмитро, чоловік родом із Маріуполя. Тому що я сам колишній військовий, сам трохи не попав у полон. Я розумію, ну, в деталях розумію, бо я знаю полонених, я знаю, що це за життя, це життям не можна назвати перебування у полоні. І це перше, чим має опікуватися зараз всі, хто до цього причетний. Перше – це люди. З вулиці Бережанської колона автомобілів їде до центру міста. Повинні відстоювати їхні права і підтримувати їх, адже крім нас цього ніхто не може зробити. Багато знайомих воює. Один з моїх знайомих, позивний «Гепард», боєць ССО і досі знаходиться в полоні від початку війни, захисник Азовсталі. І це то, чим, можливо, я зможу йому допомогти зараз. Він знаходиться на території Росії. Його засудили. За що? За те, що він боронив власну країну. Колона рухається проспектом Степана Бандери, проспектом Злуки, а тоді повертається до центру міста. Завершують акцію на вулиці Торговиця. Мій чоловік зник безвісті більше 20 місяців назад. Я сподіваюся, що він знаходиться в полоні. Про полонених не потрібно мовчати, не потрібно про них забувати чи згадувати тільки в час державних свят. Полон насправді вбиває, не тільки вбиває тих людей, які там є, а вбиває і рідних, які їх чекають, які стикаються, на жаль, в тилу з байдужістю, з нерозумінням того, наскільки важлива людська підтримка. Ми цим автопробігом закликаємо зупинитися, вшанувати наших воїнів, висловити підтримку, показати світові, що ми єдині в цьому прагненні. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Богдана Савицька, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.